25 лютого у відділі обслуговування споживачів Полтава Обленерго, що на Соборності, черги. Для того, щоб перевести гроші з старого рахунка на новий. Ті події, які відбуваються, вони викликані в першу чергу тим, що клієнти хочуть звіритись особисто по кожному своєму, по кожній копійці. Ми автоматично перенесемо всі грошові кошти, які є, як значить, як переплата в Полтавобленерго на рахунок Полтавоенергосбуту. Це обумовлено тим, що на сьогодні відбулася зміна ринку електричної енергії. Тим, які з певних причин випадково проплатили гроші на рахунок Полтавобленерго, проблеми з перерахунком виникають у тих споживачів, що мають пільги чи субсидії, через те, що це державні кошти, тому що має закінчитися опалювальний період, а вже потім держава перерахує ці кошти. Не нами, а государством. Нагадаємо, з 1 січня 2019 року електрику в оселі Полтавці постачає організація «Полтаваенергосбут», а не «Полтаваобленерго». Особовий рахунок споживачів не змінився.